подякувати, що ви знайшли час приїхати до нас. Я хочу вам побажати від імені громади, від себе особисто доброго здоров'я, многоліття, мудрості, витримки. Непевний час ми живемо. І я хочу просити Господа Бога, і буду разом з вами молитися з пастою сьогодні, щоб наша Україна, всі ми були здорові, майбутні. Хай благословить вас Бог на многіє і благая літа. Прийміть знак честі, хліб і сіль. Стойте, тихо. Ну, у вас есть много народу, как бы. А кто это питать может? Мы забрали на место. Так зараз заберем оттуда, там не есть. Ну, не зашепили оттуда. Один. Новоотчество. Я не знаю, Саша? Новинского отчества, как? Вадим Владиславович. Надо было его... А где он есть? Где? Чтобы я его забрал туда наверх, вот так. Сейчас, он сейчас подойдет. Сейчас. Ну да, сейчас уже пусть пойдет, а потом он спокойно уже... Подключили заново. Thank you.